Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова і коротко про основні події сьогоднішнього дня. На складах зберігання боєприпасів Міністерства України сталася пожежа. Як наслідок, почали детонувати снаряди. Без води частина жителів двох районів обласного центру. Співробітники Миколаївводоканалу працювали на ліквідації аварії. Флешмоб «Доступні міста» вже у Миколаєві. Люди з обмеженими фізичними можливостями висловили свою громадську позицію. Спокуса вибране. Під такою назвою відкрилась експозиція у виставковій залі на Соборній. У ніч четверга 23 березня на складах зберігання боєприпасів Міністерства оборони України, що розташовані під містом Балаклія Харківської області, сталася пожежа. Як наслідок, почали детонувати снаряди, продовжились вибухи, передає «Інтерфакс Україна». Інформація надійшла близько 3 години ночі, цитує інформагентство повідомлення джерела у правоохоронних органах. В свою чергу, очільник Балаклійської районної державної адміністрації Степан Масельський інформацію про інцидент та вибухи підтвердив. За повідомленнями місцевих жителів, мобільний зв'язок у місті перевантажений або не працює. Постійно гуде сирена. На даний час, за оперативною інформацією, евакуйовано 19 тисяч осіб, заходи продовжуються. Розгорнуто функціонує 6 евакуаційних пунктів, через які здійснюється евакуація населення. Головний військовий прокурор України Анатолій Матіо заявив, що пожежа на військових складах у Балаклії Харківської області сталася через диверсію. В свою чергу у Генштабі Збройних сил України заявили, що загиблих та постраждалих внаслідок пожежі не зафіксовано. Розглядаються різні способи проведення тої диверсії, починаючи від збросання безпілотного літального апарата і завершення, розглядається також і спосіб підрив. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман прибув на Харківщину і прямує до міста Балаклія, де на території військового складу Міністерства оборони сталися вибухи боєприпасів. Під час польоту глава уряду провів оперативну нараду у зв'язку із надзвичайною ситуацією в Харківській області. Заступник голови ДСНС, генерал Мельчинський. Як повідомили представники місцевої поліції, які наразі чергують на усіх поворотах траси у напрямку Балаклії, нині вибухати і горіти почали двоповерхові будівлі на території арсеналу Міноборони. Як наслідок, збільшується площа, на яку розлітаються осколки. Через це збільшують і зону евакуації. Місцевих жителів, що не мають власного транспорту, автобусами вивозять до тимчасових приміщень, наприклад, шкіл. Наразі влада намагається зрозуміти подальшу логістику дій з евакуйованими, адже найближчими днями вони до своїх домівок повернутися не зможуть. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. Один із напрямків діяльності Служби безпеки України – це контррозвідувальна діяльність, направлена на захист наукових інтересів держави. Діяльність спецслужб інших держав на території Миколаївської області активізувалась ще у 90-ті роки. Агенти-іноземці перебували під прикриттям, працювали у різних організаціях та фірмах. І, звісно, питались путем контакту з нашими секретоносителями, конструкторами, отримати яку-либо інформацію, яка їх цікавила, в першу чергу. Ну, по нашому мнению, это было связано, в первую очередь, с тем, что эти государства острую необходимость испытывали в этих разработках, так как сами модернизировали свой военно-несущий военно-морской флот и строили в этот флот. Згодом було визначено коло осіб, котрі могли займатися шпіонажем. Також розроблені додаткові заходи щодо протидії іноземним спецслужбам. Ну, як приклад хочу привести, що один іностранець все-таки вступив у контакт з нашими секретоносителями, ему удалось получить информацию закрытого характера, и он пытался вывести ее через международный аэропорт Борисполь, где были приняты все меры по поиску этой информации. Технічна документація була знайдена та вилучена. Іноземцю в'їзд до країни заборонено. Ганна Бадіна, телевізійні новини Миколаївщини. До
кілограмів тротилу у центрі Миколаєва. Співробітниками головного управління ДСНС Миколаївській області знешкоджено авіаційну бомбу. Де саме виявлена знахідка – дивіться у відеоматеріалі. Відлуння Другої світової війни виявили під час земельних робіт на вулиці Громадянській. На місце подій прибула група піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення та мобільна група Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Миколаївській області. Було виявлено авіаційну бомбу еквівалентом 100 кілограмів тротилу при проведенні піротехнічних робіт, а також піротехніки, провівши остаточне дослідження цієї бомби, встановили, що вона на теперішній час загрози для життя місцевого населення не представляє. Піротехнічним розрахунком знахідку транспортовано до спеціально відведеного місця, де її буде знищено шляхом контрольованого підриву. На території Миколаєва та області, ймовірно, є чимало небезпечних привітів з минулого. Тож, якщо вами виявлено невідомий предмет, терміново зверніться до служби порятунку за номером 101. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Від учора без води в оселях залишилася частина жителів двох районів – обласного центру – Центрального та Заводського. Аварійний витік води стався по вулиці Нікольській. Впорядковує ситуацію аварійна бригада Миколаївводоканалу. Під час об'їзду аварійною службою було виявлено значний витік води по вулиці Нікольській. Водопостачання призупинено через ризик великої втрати питної води, адже тут прокладено центральний водогін. Перекрытие произошло где-то порядка вчера в 23:15. Вот, утром сегодня бригады выехали в полном составе для устранения этой утечки. В связи с тем, что ежегодно трубы стареют, происходят такие вот неприятные моменты. Чавуна труба завширшки у півметра почала протікати. Після її перекриття без води на той час залишилася частина центрального та заводського районів. Установлен будет на стыке чугунной трубы зажимной хомут, вот, после чего будет подано населению. Вот, да-да. Планируется раскрытие воды, подать воду населению примерно в 17:00. Певні незручності залишаються і для водіїв автотранспорту, адже розриття на цій вулиці займає дві смуги руху. Комунальники обіцяють до вечора ліквідувати аварію. Ганна Бадіна, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Аграрії отримують дотації за лютий. Уряд ухвалив постанову, відповідно до якої аграрії зможуть отримати бюджетну дотацію за підсумками своєї діяльності. Про це йдеться на офіційному сайті відомства. Заступник міністра аграрної політики та продовольства України Олена Ковальова зазначає, уряд та Мінагрополітики прийняли усі необхідні документи для виплати дотацій сільгосптоваровиробникам. Для того, щоб вони змогли отримати кошти за лютий, було прийнято відповідне рішення та ухвалено постанову. Даним нормативним актом передбачається, як виняток, надати право на отримання бюджетної дотації аграріям, які станом на 31 грудня 2016 року перебували в реєстрі спецрежиму ПДВ та станом на 1 березня 2017 року були платниками ПДВ та здійснювали діяльність відповідно закону України про державну підтримку сільського господарства України. Крім того, постановою затверджується таблиця відповідності КВЕДів до кодів товарів. Дотепер такої таблиці не існувало. Така відповідність надасть ДФС можливість адміністрування бюджетних дотацій аграріям. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. Найближчим часом Миколаїв стане зеленішим. 25 березня у суботу стартує безстрокова всеукраїнська акція «Посади дерево миру». Про анонсовані заходи йдеться на офіційному сайті Миколаївської облдержадміністрації. Ініціатором екологічної акції «Посади дерево миру» стала Українська греко-католицька церква. Їхню ідею активно підтримало Міністерство екології та природних ресурсів України. Протягом минулого року в 15 українських містах та селах висадили фруктові та хвойні алеї миру. Цього року миколаївці матимуть можливість взяти участь у низці заходів, що відбудуться у рамках акції «Посади дерево миру». Серед них – облаштування зелених зон та висадження символічної алеї миру. Проведення акції заплановано з 25 березня по
по 2 квітня. Організатори сподіваються, що цей захід не лише допоможе озеленити різні куточки нашої країни, а й долучить кожного українця до примноження та збереження природної спадщини України. Вікторія Чернявська, телевізійні новини Миколаївщини. Україною крокує флешмоб «Доступні міста». Свою громадську позицію вже висловили люди з обмеженими фізичними можливостями у Харкові, Львові, Одесі. Тепер до них долучився і Миколаїв. На думку багатьох людей, інвалідність – це вирок. Насправді це лише обмеження, що виникли внаслідок наявності багатьох бар'єрів – сходи, бордюри, пороги. А мають бути пандуси, з'їзди, зручні проходи тощо. Сходи – одна з головних перешкод. Тренований візочник може спуститись ними, але піднятися без допомоги вже не може. Для більшості членів нашої організації вихід із дому – це іспитання. В домах немає пандусів або ліфтів. Большинство магазинов, кафе, аптек без пандусов. Я не могу попасть туда, куда я хочу. Я за равные возможности, я за доступность, а вы? Багато хто може заперечити, в Миколаєві робиться все або майже все для людей з інвалідністю. Учасники флешмобу перевірили перший ліпший пандус до такого важливого об'єкту – аптеки. Відсутність другого поручня, а також гумових обмежувачів руху роблять спуск ним майже неможливим. Ми вирішили не ризикувати здоров'ям учасниці флешмобу. Кожного дня мої права як громадянина цієї країни порушуються. Я не можу потрапити до медичних закладів та пройти свої потрібні мені обстеження. Я кожного дня їжджу по проїжджій частині, підвергаючи себе можливості потрапити під колеса неуважного водія. Це є для мене бар'єром. Я за безбар'єрність та вільне пересування, а ви? Якщо дорослі якось намагаються долати такі перешкоди, то дітям, у яких є інвалідність, дуже важко. Без супроводу їм гуляти зась. А так хочеться бути поряд з однолітками. Якщо ви вважаєте, що доступність міської середи стосується тільки людей на колясках, ви помиляєтесь. Мій син передвигається з допомогою паличок. Міський транспорт не приспособлений для людей з інвалідністю. В місті доступно всього 6 тролейбусів. Моєму сину 16 років. Я вимушена постійно супроводжувати його, для того, щоб він передвигався по місту. Він хоче самостійно ходити по місту, гуляти, зустрічатися з друзями. Він хоче просто жити. Я за відсутність обмежень, я за доступність. А ви? Олексій Долгих разом з донькою Поліною щодня долає десятки кілометрів школа, лікувальні заклади. А так хочеться вирватися з цього кола і просто побути дитиною. Як кожен з батьків, я мрію, щоб моя Поліна прожила яскраве, повноцінне та повне життя. Чи може вона зробити це сьогодні? Більшість будинків соціальної сфери, спорту, культури, освіти є недоступними. Чи задавали ви питання, чому ви не бачите Поліну поруч зі своїми дітьми на виставах, концертах, кінотеатрах та на спортивних змаганнях? Як кожна дитина, Поліна мріє бути такою, як усі, бути потрібною та мати друзів. Я за відсутність обмежень, я за доступність, а ви? Навіть абсолютно здорова людина, якщо їй створити бар'єри, відчує себе обмеженою. Приберіть бар'єри, і людина з інвалідністю отримає можливість бути повноцінним членом суспільства. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Визначна подія для миколаївських істориків. З Дніпра з лекцією «Друга світова війна і Голокост» завітав відомий історик Ігор Щупак. Автор багатьох підручників та наукових робіт Ігор Щупак майже 20 років досліджує тему Голокосту та мандрує Україною з просвітницькими заходами для студентів та педагогів. Ми намагаємось взяти ті фрагменти історії, ті аспекти історії, навколо яких дуже багато спекуляцій. Зараз дуже багато архівних документів відкрито, у тому числі в Росії. Зараз дуже багато джерел є відомими, і очевидно, що треба показати їх в першу чергу історикам, науковцям, студентам. За підручниками видатного історика навчаються понад 100 тисяч школярів, тож слухачі лекції не приховували свого захвату від візиту Ігоря Щупака. Для сьогодення це несе велику роль, тому що
зараз будується саме соціальна структура суспільства і загалом суспільне мислення. І нам його потрібно міняти, тому що раніше ці всі документи були закритими, і вся наша думка стосовно Голокосту, Другої світової війни, базувалася тільки на тих джерелах, які були... Хоча і Герщупак в Миколаєві вперше, Миколаївський національний університет імені Василя Сухомлинського давно і тісно співпрацює з університетом, у якому працює відомий лектор. Цей інститут безкоштовно щороку нам передає значну кількість книг. Вони випускають, тому що вони фінансуються за кордоном. Фінансування йде по всіх наукових наробках, які вони друкують, він нам передає. На цій лекції студенти також отримали подарунки. На згадку про зустрічі Герщупак подарував аудиторії свої монографії. Наталя Забазнова, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. Все таємне стало доступним. З метою поглиблення знань з навчальних дисциплін для студентів Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського організували виробничу екскурсію на державному підприємстві «Миколаївстандартметрологія». Вже не вперше державне підприємство відкриває свої двері молоді та організовує екскурсії. Сьогодні гостями стали студенти третього курсу університету імені Василя Сухомлинського. Перший етап – зустріч з заступником директора з метрології Юрієм Шевцовим. Чоловік працює на підприємстві вже 15 років, тож він і розповів молоді, яку саме виконує діяльність державне підприємство. Та був приємно здивований стількома питаннями від студентів. Было приятно слышать заинтересованность в вопросах молодых будущих специалистов в области менеджмента качества, стандартизации, метрологии. Было приятно слышать заинтересованность их вопросы, на которые порой было даже сложно ответить. Лічильники тепла, різноманітні вимірювальні прилади, хімічні реагенти і ще багато іншого. Студенти із зацікавленістю роздивлялися лабораторії. Юлія – одна з працівниць підприємства. Розповіла про дослідження продукції. Пищевая лаборатория Николая Стандарт Метрология занимается исследованием как готовой пищевой продукции, так и пищевого сырья, которое идет на изготовление продукции, которое используется для экспорта, зерновые, продукты переработки зерновых, зернобобовых, молока, мяса, очень многих продуктов. Исследуем мы показатели качества продукции или показатели безопасности. Наприкінці екскурсії гості поділилися своїми враженнями. Много всего интересного рассказывают, и потом, когда мы просто в университетах мы учим теорию, а практика вот именно смотреть, как люди работают, они рассказывают много интересного, и нам это интересно. Ну, я думаю, что потрібні, тому що кожна екскурсія – це, як сказати, це плюс, дуже великий плюс. Ти дізнаєшся дуже багато, цікаво, що може тобі знадобитися в майбутньому твоїй професії. Студенти Сухомлинки вдячні за таку можливість побачити державне підприємство. Та у свою чергу запросили до вишу співробітників Миколаївстандартметрології. Євгенія Голубова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. 32 художники з усієї України презентували у Миколаєві виставку «Спокуса вибране». Роботи учасників міжнародного симпозіуму живопису і графіки розмістили в залі міського палацу культури і мистецтв. На відкритті побувала і наша знімальна група. Чарівні пейзажі України, краєвиди Парижу та Венеції, жіноча краса, філософські образи – все це гості галереї зможуть побачити на виставці. В експозиції твори митців з 10 міст України і навіть роботи іноземних художників із Франції, Туреччини та Великої Британії. В цьому році формат цієї виставки не зовсім такий, як був раніше, тому що тут ви бачите вибрані роботи. От вже говорили про те, що тут виставлені роботи людей, яких вже, к сожалению, немає з нами. Вони вже, к сожалению, нічого не створюють, але у нас є можливість повернутися до цих робот. Тому ось така виставка цього об'єднання, вона дійсно перший раз, і ми раді, що вона теж в цьому нашому залі. Організував виставку керівник творчого об'єднання «Спокуса» Олександр Ус. Він говорить, головна мета – подарувати усім відвідувачам сучасне мистецтво і таким чином об'єднати художників та пересічних городян. Це те, що ми робили на протязі 20 років з художниками. Це художники, я так рахую, кращі художники України. Не через те, що тут академіки, не через те, що тут народні художники, не через те, а через те, що тут ті картини, які
любу людину чіпляють заживе. Олександр Ус на виставці представив свої фотороботи «Принади Південного Бугу», які викликали щирі емоції не тільки у дорослих, а й у дітей. Виставка дуже хороша, мені дуже подобалось. Некоторі фотографії я навіть сфотографував на телефон. Особо мені подобалось Олександра Олександровича Уса картина з великим уловом. От так хорошо її нарисував, навіть чувствується, що це картина, чувствується, що це реальність. Серед авторів робіт – відомі імена. Наприклад, широко представлені роботи миколаївського митця Юрія Гуменного. Його привабливі жіночі образи привернули увагу багатьох. Голені, там, ню, вони дуже симпатичні. От, і коли ти робиш роботу, звичайно, хочеться здивувати не тільки себе, а й других відвідувачів, які будуть на виставках. Всього на виставці представлено 65 робіт, і у кожної картини знайшовся свій поціновувач. Як працівник художнього музею Верещагіна, ми знайомі з творчеством Олександра Уса. Завжди произведення дуже позитивні, дуже содержательні, які настраюють людей на лучше. Виставка «Спокуса вибране» у Миколаєві триватиме до 29 березня. Потім експозиція відправиться у подорож містами України. Світлана Кльосова, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. Традиційний турнір пам'яті засновника Миколаївського шахового клубу зібрав найкращих шахистів України. Як змагаються і на які результати сподіваються його учасники, розповіли нашій знімальній групі. В залі цілковита тиша, хоча за шаховими дошками зібралось 90 учасників. Триває черговий тур меморіалу Миколи Шелеста. За шахові дошки сіли як гросмейстери, так і початківці. Цього разу в проведенні змагань є нововведення. Турнір ділиться на дві групи – на групу сильніших і групу з учасниками рейтингу, яких ніж 1900 пунктів рейтингу ЕЛА. В турнірі сильніших грають гросмейстери, мастера спорту і кандидати в мастера. Тому боротьба, яка зараз проходить п'ятий тур, дуже напряжена. Уже лідери зустрічаються між собою і зараз нам предстоїть побачити серйозні, цікаві партії шахматні. Цікаві двобої тривають між суперниками різного віку. За столами часто можна побачити пари, де між собою грають діти і дорослі шахисти. Як з'ясувалось, тут результат передбачити важко. Взрослые играют с детьми в Б-турнире, и довольно-таки отзывы очень положительные о том, что очень трудно играть, не каждый может даже обыграть наших воспитанников, поэтому дети показывают достаточно зрелую игру. Юні учасники турніру вже мають свої перемоги і доволі вагомі. Так, Миколаївщину тут своїй віковій категорії до 10 років представляють чемпіони області. Не дивлячись на юний вік, цим видом спорту займаються 5 років. Для них шахи – це не тільки спорт. У Романа це захоплення давно вже вийшло за рамки тренувань і у житті допомагає. Да, потому что у меня очень хорошо математика получается, а как знают шахматы, это очень, ну, это математика связана. Анжеліка вже впевнено дивиться у доросле життя. Тут теж допомагають шахи. Я буду грати, а потім вже стану тренером, буду вчити учениці, учеників, для того, щоб вони теж ставали чемпіонами України, Європи і світу. Цього року у Миколаївському шаховому клубу виповнюється 25 років. Тож цей турнір – один з кроків відзначення такого ювілею і вшанування пам'яті його засновника Миколи Шелеста. Саме він дав путівку в життя багатьом миколаївським шахистам. Его энергия, конечно, и желание развивать шахматы, конечно, вызывает большое уважение. Вот. Поэтому мы довольно плотно с ним сотрудничали. Турнір триватиме до 26 березня. Саме тоді визначаться найкращі. Учасники зможуть підвищити свої рейтинги, а також виконати нормативи. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Зустрінемось завтра о 8 ранку. Гарного вам вечора!